Триває інформаційний ранок на Інтері. У студії Тетяна Гуть, вітаю вас. Перша доба повного затища на Донбасі. Попри це, українські армійці пильності не втрачають, користуючись тишою, зміцнюють свої позиції та відточують майстерність ведення бою. Змагаються на швидкість виконання бойових задач. Кажуть, на війні такі навчання вкрай необхідні, а завдання подекуди складніші, ніж в бою. На дальності для БМП-2 1200 метрів і для БМП-1 на 800 метрів. Ну, відповідно, ростові цілі 400, 500 і 600 метрів. Треба підтримувати їхню майстерність, щоб вони не втрачали своїх навичок. Канал надходження зброї з зони АТО перекрили в Чернігові. Злочинне угруповання організував місцевий житель. До нього входило 5 людей. Двоє з них – працівники патрульної поліції. За даними правоохоронців, ділки встигли продати автоматичну зброю з глушником, близько 20 гранат та патрони різного калібру. Під час обшуку в них знайшли 2 гранатомети, гранати, пістолети різних модифікацій та близько 2000 набоїв різного калібру. А у Хмельницькому СБУ затримала торгівця, який скуповував та збував зброю, вивезеної з зони АТО. Ділка впіймали на гарячому, коли той намагався продати карабін та набої до нього. Крім того, вдома в родичів злочинець обладнав цілу майстерню, де переробляв пневматичні пістолети на бойові. Під час обшуків у затриманого знайшли ще й наркотики. Сьогодні в СБУ мають допитати Надію Савченко. Вона проходить як свідок у справі Володимира Рубана, якого підозрюють у підготовці замаху на керівництво країни та плануванні терактів. Напередодні генпрокурор Юрій Луценко заявив, якщо нардеп не з'явиться на допит, він внесе подання до Ради про зняття з неї депутатської недоторканності, затримання і арешт. Відомо, що ввечері Савченко повернулася з-за кордону, де, за її словами, була в справах. Віктора Януковича допитають у режимі відеоконференції. Так вирішив Оболонський райсуд Києва, який розглядає справу про держзраду президента-втікача. І адвокати, і прокурори на віддалений допит погодилися. Напередодні суд цілий день вивчав документи звинувачення. Суддя закликав сторони вже зараз готуватися до дебатів, які призначили на 18-19 квітня. Втім, захист наполягає на відеодопиті ще одного свідка з Мінська, а для цього знадобиться час. Сторона звинувачення категорично проти затягування процесу. Допит про міжнародну правову допомогу може бути виконаний за місяць-півтора, ну майже за 2 місяці, а саме щонайменше за цей термін тільки має бути відправлена повістка. Тому ми сподіваємося на рішення суду про те, що він дасть можливість допитати нашого свідка з території Республіки Беларусь. Сторона захисту не чергово четвертий раз не готова до дослідження та вивчення своїх вже матеріалів, своїх доказів. І у зв'язку з цим було перенесено судові засідання на інші дати. А також було встановлено, що сторона захисту не забезпечила прибуття своїх свідків встановленим судом. Велика Британія звинуватила Росію в порушенні Конвенції ООН із використання хімічної зброї. На екстреному засіданні Радбезу представник країни Джонатан Аллен заявив, що Кремль приховував розробку нервово-паралітичної речовини «Новичок», якою отруїла екс-шпигуна Сергія Скипаля та його доньку. Через цю справу офіційний Лондон видворив з країни 23 російських дипломатів. Позицію Британії на Радбезі ООН підтримала і США. Приєднується до цього і Україна, заявив напередодні голова МЗС Павло Клімкін. Він сподівається, що світ відповідно відреагує на загрозу, яку становить Росія для всіх цивілізованих країн. Прем'єр-міністр Словенії Мирослав Церар подав у відставку через те, що Верховний суд скасував результати референдуму, на якому люди висловилися за будівництво нової залізниці. Це був урядовий проєкт вартістю $1 мільярд євро. Ще однією причиною є страйки вчителів і держслужбовців. Напередодні 40 000 педагогів у Словенії не вийшли на роботу вже вдруге за рік. Більшість шкіл і дитсадків були зачинені. Освітяни вимагають від уряду підвищення зарплат. Кажуть, їм доводиться працювати більше, а отримують вони щороку менше – близько 160 євро на місяць. Якщо уряд не піде на поступки, педагоги обіцяють страйкувати і наступного місяця. Америка в здогадах, як зміниться політика Держдепу із приходом нового очільника. Рекса Тіллерсона замінить на посаді Майк Помпео, солдат, голова спецслужби, консерватор. Все про нового держсекретаря США з'ясував у Вашингтоні Дмитро Онопченко. У Майка Помпео, якому Дональд Трамп вирішив віддати крісло Рекса Тіллерсона, неймовірне резюме. 52 роки, випускник знаменитої військової академії «Вестпойнт», де був найкращим на своєму курсі, патрулював Берлінську стіну, допоки вона не впала, навчався у Гарвардській юридичній школі, працював на великій корпорації, але перші гроші заробив сам, чесно, заснувавши із друзями по військовій академії фірму, пов'язану із нафтопродуктами. До Конгресу обрали 8 років тому, у консервативному і наскрізь республіканському Канзасі, і протримався 3 терміни. Останній рік керував Центральним розвідувальним управлінням США, де прославився як жорсткий прихильник програм таємного спостереження та вимагав ув'язнити Асанджа із Вікілікс та Сноудена. Вони прагнуть тільки власної популярності, їхня валюта – сенсації, моралі у них зовсім немає, а місія – знищити західні цінності. Про нього кажуть, мовляв, ось кого складно уявити дипломатом. Помпео неймовірно пробивний і прямий, ніколи не змовчить, скаже в очі те, що думає. При цьому майбутній держсекретар – странний виконавець. Якщо доручили зверху, ніколи не додасть від себе і зробить це як слід. А ще, і це визнають навіть його вороги, Майкл Помпео має талант і з першого погляду знаходити контакт із потрібними людьми. Дональд Трамп не виняток. Неймовірна енергія, неймовірний інтелект. І ми завжди на одній хвилі. У нас чудові стосунки, ось кого я потребую у держсекретаріаті. Новий держсекретар тепер зможе говорити не лише від свого імені, як бувало із Тіллерсоном, але й на 100% від імені президента. Щодо Росії Помпео завжди був категоричним, казав, Кремль втручався у минулі президентські вибори і може знову спробувати тієї осені під час парламентських. При цьому настільки ж категорично голова ЦРУ вигорожував шефа, мовляв, на підсумки виборів все це аж ніяк не вплинуло. Щодо КНДР, Ірану, Сирії, його позиція абсолютно синхронна із Трампом. Отже, після того, як Помпео затвердять, за його виступами можна буде звіряти, що саме думає і як діятиме перша особа Америки і, відповідно, Сполучені Штати. Дмитро Онопченко, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Японії різко зросла кількість злочинів, скоєних людьми похилого віку. Тож дедалі більше японських в'язниць перетворюються на будинки для літніх людей. Як місцеві буцегарні реагують на демографічні зміни? Про це далі. Цьому худорлявому дідусю 92. Щоранку він виснажений та прикутий до візка, повільно розтягується. Виконувати фізичні вправи йому допомагає доглядач. Так щодня тренуються десятки хворих в'язнів похилого віку. Серед них засуджені за вбивство, зґвалтування, підпал та інші тяжкі злочини. Проте для місцевого тренера вони лише пацієнти. Мені вже 65, я дуже скоро і сам потребую догляду. Я намагаюся не думати про те, що вони злочинці. Я всього лиш хочу допомогти старшій за мене людині. Ця в'язниця в японській префектурі Токусима більше нагадує притулок для літніх людей. Боротьба зі збільшенням злочинців у віці – справжній виклик для місцевої адміністрації. За даними японського уряду, майже 20% ув'язнених в країні старші 60. Для порівняння, у США 2 роки тому таких було втричі менше. Я страждаю на серце і тому часто непритомнюю. Цьому в'язневі 81. Його засудили за вбивство таксиста ще 60 років тому. Разом з іншими літніми злочинцями чоловіка тримають в окремому корпусі. Я тренуюся щодня, особливо приділяю увагу ногам і стегнам, аби залишатися у формі та працювати після звільнення. Щоб підтримувати стан здоров'я таких в'язнів, японський уряд виділив близько $500 000. Гроші йдуть на оплату праці додаткового медичного персоналу. В'язниця – це виправно-виховний заклад, тому ми повинні спонукати ув'язнених до роботи. Якщо хвороба прикує їх до ліжка, вони вже не зможуть працювати. За статистикою, в Японії кожен з 4 колишніх засуджених віком за 65 повертається до тюрми протягом 2 років після звільнення. Олександра Осипова, Олександра Шмига. Новини, телеканал «Інтер». Свято вогню відзначають в Ірані. Цього дня місцеві жителі виходять з будинків, запалюють багаття і запускають феєрверки. Люди стрибають через полум'я і пригощають одне одного смаколиками. Це щорічна традиція перед Новрузом, святом весни. Вогняне дійство триватиме 5 днів. Легкого вам ранку і нових звершень сьогодні о 9-й. Побачимось.